Настя, хотіла б ти зазирнути в майбутнє? Безумовно, хто б цього не хотів. А знаєш, є дехто, хто вже зазирнув у майбутнє і знає, що нас чекає наступного року. Хто ж це? Ти не повіриш, це не тарологи, не астрологи і навіть не гадалки. А от хто, я розкажу пізніше впродовж цієї години, і вам, наші глядачі, також. Ну тоді в мене до тебе зустрічне запитання. Ти казки любиш? Звичайно ж, люблю, як і усі. Це чудово, тому що наші силовики, вони придумали дуже цікаву, дуже альтернативну і неочікувану кінцівку до всім відомої казки про Буратіно. А яку саме, про це ми теж розкажемо згодом. Ну і про ці та інші теми ми будемо говорити із гостем цієї години, нашим співведучим, не побоюсь цього слова, Борисом Кошніруком, головою експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Пане Борисе, вітаю. Раді вас вітати, раді вас бачити. Так. Проходьте, будь ласка, до нас. На сьогодні такий вас зустрічає наш жіночий колектив. Пане Борисе, і одразу вам таке зустрічне питання. Ми вже з Настю обмінялися. На вашу думку, хто наступного року буде головною загрозою для всього світу? Я не думаю, що є якась окрема особа, яка може бути загрозою, але виклики для світу дуже значні. І це пов'язано, скоріше, не з персоналіями, а зі змінами технологічного устрою, які змінює світ. Ну тоді поговоримо про це детальніше в цій годині. Друзі, ми починаємо. Я сержант! Я сержант! Я особисто відповідаю за підготовку моїх підлеглих. Я особисто відповідаю за підготовку моїх підлеглих. За їх бойовий дух та готовність. За їх бойовий дух та готовність. Честь, відданість, відповідальність, професіоналізм. Слава Україні! Героям слава! Хребет армії та опора для командирів. Сьогодні свій день відзначають сержанти і старшини ЗСУ. Ці люди мають бойовий досвід, уміють вести за собою. Вони стежать за дисципліною і піднімають моральний дух. Майстерні на полі битви і люті до ворога. Тримають плацдарми, йдуть штурмом. Мужньо б'ються за рідну землю. Із професійним святом сержантів та старшин привітав президент України Володимир Зеленський. Каже, коли цим людям можна довіряти, армія стає нездоланною. Надійні сержанти і старшини – це завжди опора для командирів та допомога солдатам і матросам. У наших Збройних силах зараз служать понад 150 тисяч сержантів і старшин. Вони безпосередньо управляють солдатами та ведуть воїнів в бій. Вони зміцнюють мотивацію, навчають солдатів, тримають моральний дух. Коли сержантам і старшинам можна довіряти, армія нездоланна. Я дякую кожному сержанту, кожному старшині, які піклуються про солдатів і про Україну, які здобувають необхідні результати для своїх підрозділів і для всієї держави. Подякував сержантам і старшинам за лідерство та вмотивованість і головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. До привітального допису залізний генерал прикріпив фото із братами по зброї. Та без перебільшення наголосив, це саме ті люди, завдяки яким армія живе і демонструє результат. Долучився до привітання командувач повітряними силами ЗСУ Микола Олещук. З початком Великої війни тисячі сержантів та старшин стали на захист рідного неба. Щодня і щоночі під керівництвом досвідчених командирів-сержантів на бойові позиції висуваються підрозділи мобільних вогневих груп. І саме цієї ночі вони знищили майже два десятки ворожих ударних БПЛА. Своє перше збиття присвятив побратимам майбутній сержант, стрілець-зенітник Микола Салабуда. Побачимо гаряче привітання. Ми також доєднуємось до привітань всіх сержантів з їхнім днем. Ми хочемо подякувати їм за той неоціненний внесок, який вони роблять для нашої перемоги. Ну і для того, щоб всі українці мали змогу побачити всі українські пам'ятки. Україна-мати, Кримське Ластівчине гніздо та Маріупольська стара водонапірна вежа. Лего випустила обмежену кількість моделей визначних архітектурних пам'яток України, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Конструктори представлені в 5 екземплярах. Їх розіграють серед тих, хто до 28 листопада пожертвує $24 або більше на відновлення Київщини.
Пане Борисе, у мене до вас одразу запитання. 24 долари якось малувато за наші архітектурні пам'ятки, хоч навіть і із конструктору. Ну, в даному випадку вони розраховують, що буде велика кількість учасників. А якщо будуть брати участь тисячі, десятки тисяч людей, то це може бути і вже не така мала сума. Але все одно, я б не знаю, я б, наприклад, 50 би ставила, то 24 якось. Я не готовий дискутувати, а чому 24 долари, а чому не гривнях? Для мене немає відповіді, я не готовий з цього приводу дискутувати. А загалом, у мене до вас таке питання. От я, наприклад, я хочу собі придбати Маріупольську водонапірну вежу, бо я сама з Маріуполя, і мені було б цікаво мати вдома, ну, символи якогось, ще один символ свого рідного міста. А от ви, може, щось таке збираєте, колекціонуєте? Чи, можливо, в дитинстві любили конструктора збирати? Ні, ви знаєте, якось от з конструюванням у мене не склалось. Я не можу сказати. Я багато читав. Мене завжди було видно з книжкою, там, хто б мене не бачив. Займався шахами. А от якихось таких от збирання. Мати збирала значки. Наприклад, була доволі велика колекція значків в дитинстві моєму, але це було тоді доволі поширена значка. Я пригадую, я зовсім малий, а чомусь от ви сказали, я згадав історію. І десь ми в місті побачили людей з Північної Кореї, а у них у всіх було обов'язковий значок Кім Ір Сена. І от вона ходила і явно, ну, майже не випрошувала, щоб її один з цих корейців... Такий раритетний значок. Раритетний тоді це було не раритет, це було фактично як громадянство. Тобто, да, тут він кожного... же тоді був їхнім вождем. Так, да, да, да. І вони всі були зобов'язані носити цей значок, тому це не було таким же раритетним, але для Радянського Союзу це все ж таки було рідкість, якби вона отримала можливість взяти його. Але ні, ніхто з них не наважився подарувати їй цей значок. Воно не дивно. Бо я думаю, що їх там перераховували на поверненні вже додому. Та хто повернувся без значка? Ану, сюди, де Кім Ір Сен? Ну, да. Щось таке могло бути. Тому зі значками була така історія. Ну, але все одно, ви кажете, що ви дуже любите читати, то виходить, у вас дуже велика бібліотека. Сумна історія. У мене в 19-му році трапилась... В 20-му році трапилась сумна подія. У мене відбувалася в селі пожежа. Просто я був змушений продати одну квартиру, купив другу, і там не було місця для бібліотеки. І всі мою бібліотеку я перевіз в село, де була стара хата, але в якій жив мій брат із моєю тіткою, і там трапилась пожежа. Вони загинули під час цієї пожежі від угарного газу. І вся бібліотека, яку я збирав все життя, вона згоріла. Наше щире співчуття. Так, да, і для, ну, крім загибелі рідних ще і втрата всієї бібліотеки, яка була справді для мене дуже важливою, тому що там були книжки деякі доволі справді раритетні, які я полюбляв і полюбляв згадувати якісь дописи з цих книжок. Але, на жаль, сталося так, як сталося. Так, ми щиро співчуваємо вам у втраті ваших рідних, але, знаєте, напевно, ви ж читали всі ці книжки, правда ж? Левову частину, це були не просто корішки якихось книжок, так, які дехто робить. Ні, це були книжки, які я читав. Тому, як мінімум, вони залишилися у вас в пам'яті, залишилися у вас в серці, так, як спогади, все. І я думаю, що ви теплі відчуття відчуваєте, коли згадуєте, в тому числі, про свою бібліотеку. Ну, а ми далі йдемо на таке. Прем'єр-міністр Португалії подав у відставку після того, як його уряд звинуватили у корупційному скандалі. Пізніше у прокуратурі повідомили, що сталася помилка. Вони переплутали ім'я Антоніо Кошти з ім'ям міністра економіки Антоніо Кошти Сілви. Адвокат одного з фігурантів справи повідомив, що це виявили під час допиту. Кошта заявив, що на його совісті немає жодних протиправних дій. Чиновник також підкреслив, що посада прем'єр-міністра не сумісна з будь-якими підозрами в його чесності. Пане Борисе, ну, погодьтеся, доволі комічна ситуація насправді. На державному такому рівні звинуватити прем'єр-міністра, а потім виявилося, що... Не того. Не того, так, бо просто
у людей однакові прізвища. Ви можете пригадати ще, можливо, якісь такого роду комічні якісь ситуації, які виникали в політикумі? Ну, крім того, що, наприклад, не знаю, там наш Денис Шмигаль дуже схожий на Шарля Мішеля. Ну, тут не до сміху. Чесно кажучи, я так сходу не можу згадати. Насправді, корупційних скандалів в світі доволі багато. Це... Я би хотів би з цього приводу зазначити, що коли кажуть, що от Україна дуже корумпована країна, з одного боку це відповідає дійсності, з іншого, коли ти занурюєшся в внутрішнє політичне життя тих чи інших країн і спілкуєшся з громадянами, то усвідомлюєш, що і в Європі, і в Сполучених Штатах, і в багатьох інших країнах корупція доволі поширена. І це питання того, що для того, щоб... Я постійно наголошую, потрібно боротися не так з корупцією і не з корупціонерами, не тому, що з ними не потрібно боротися, а головна проблема – це причини, які породжують корупцію. І потрібно постійно, це такий вічний процес прибирання причин, які породжують корупцію, які створюють можливості для корупції. Якщо ви прибрали можливості для корупції, їх зменшили, то в цьому випадку і корупція стає менше. А от якщо ви формуєте передумови для корупції, то тоді це проблема. Крім того, дуже важливо, наскільки суспільство вільне і може обговорювати в публічній площині всі корупційні історії. Коли... Ну, у нас воно більш ніж вільне. Ну, і так, і ні. Якби, пам'ятаємо, була ж там, пам'ятаєте, історія, коли просили під час війни не повідомляти про корупцію. Хоча, на мій погляд, це якраз помилковий підхід. Але сам факт, що ми в постійному режимі починаємо згадувати, що є ті чи інші корупційні історії, ну, чи навіть, знаєте, коли це вилазить в публічну площину, коли ті чи інші персони, ну, відверто здійснюють такі корупційні дії, наприклад, там, от, зараз в інформпросторі там парламентського певний, ну, я навіть не можу скандал сказати, тому що вже все сприймається якось дуже буденно. Але Гетьманцев лобіює в прийняття змін до законодавства по гральному бізнесу, в якому дві компанії мають отримати можливість заплатити за ліцензії, ну, щоб було зрозуміло, в 10 разів менше, ніж інші. Тобто всі гравці грального бізнесу мають заплатити за ліцензії, там буде ліцензія десь під 190 мільйонів гривень, а дві загальнонаціональні лотереї, до одної з яких він, ну, скажімо, дотично пов'язаний, вони мають заплатити лише по 19 мільйонів. Цікава ситуація, цікава. Причому, це в публічному площині, але чому це важливо? Я якраз не впевнений, що це пройде, саме тому, що про це почали говорити і писати СМІ. Що коли ми починаємо наводити приклади тих чи інших спроб корупційних оборудок, то тоді і ті, хто їх намагається здійснити, вони мають зважати на те, що це буде обговорюватись, і вони стають вже, ну, скажімо так, небезпечними для цих тих персонажів, яких намагаються здійснити. Насправді, знаєте, мене в цій історії зацікавила дуже реакція самого прем'єр-міністра Португалії. І я хочу сказати, що вона дуже, ну, непритаманна для корупціонерів нашої країни. Ну, тобто, людина подала у відставку, навіть не скоївши нічого поганого, просто тому, що, цитую, посада прем'єр-міністра несумісна з будь-якими підозрами в його чесності. Ну, тобто, в нього навіть немає звинувачень, а це просто помилка. Просто переплутали, і він все одно подав у відставку. Ну, якась така дуже відповідальна реакція. Ну, на мій погляд, тут це з одного просто перфектна поведінка прем'єр-міністра, і вона йому в подальшому, думаю, буде на користь бути. Але тоді має бути питання інше. А чому генпрокурор Португалії не подав відставку після такої публічної помилки, яка призвела до відставки прем'єр-міністра? Насправді, ну, це відповідальне вже тоді органів прокуратури, що якщо ви здійснюєте помилки,
то в цьому випадку за них теж потрібно нести публічну відповідальність. Не може бути такою. Ну, знаєте, так трапилось, да? Взяли не того, хотіли кока, сіли кука, да? Цього Висоцького в пісні. Тому тут питання, скоріше, я би поставив саме до генпрокурора Португалії, чому він ще досі на посаді. Насправді така цікава історія, що мені прям хочеться за нею прослідкувати і як спостежити, потім за все викинути. Але я наголошую, це позитив для політика. Крім того, знаєте, я писав в минулому році там сукупність статей, присвячених тим змінам Конституції, які, на мій погляд, назріли. Причому я наголошую, я не юрист, я не виписував до коми, як це має звучати, там, зміни до Конституції, тому що це річ, де навіть кому може значити для того, які повноваження мають мати. Чи правильно розтрактують. Чи може мати повноваження та чи інша особа. Але я от якраз зазначав, що, наприклад, один із принципів, які потрібно було би ввести в український, це обмежити, по-перше, скоротити строк каденції депутатів. І, до речі, це дуже суттєво важливо, якщо ми говоримо про корупцію, то це було ж, у нас було 4 роки за радянських часів. Потім Кучма, коли намагався протиснути Конституцію з суттєвим збільшенням власних повноважень, то він фактично дав хабаря публічно депутатам, він погодився на те, щоб збільшили строк каденції депутатів з 4 до 5 років. Так от, я якраз прихильник того, щоб строк каденції був скорочений до 4, а можливо навіть до 3 років, да? І щоб було скорочення загальної кількості років, скільки одна і та сама може людина перебувати на тій ж самій виборній посаді. Наприклад, якщо президент у нас обмежений 2 строками, я взагалі вважаю, що достатньо 1 строку. Щоб просто не було політичних підстав боротися за 2-й строк. Коли людина знає, що вона приходить на 1 строк, тоді і політичне життя з цього приводу зовсім по-іншому будується. І якщо і депутати будуть знати, що вони недовічні, що ти приходиш в політику, але це потім ти маєш піти в звичайне життя. І ти коли стаєш звичайним громадянином, то ти вже, навіть перебуваючи на посаді депутата, ти маєш думати, а як життя побудовано, щоб потім і тобі було в ньому зручно існувати. Тому що, по факту ж ти ж приймаєш закони для себе самого, жити. Бо часто густо наші нардепи і можновладці, вони відчувають себе такі небожителями, які от приходять не просто недоторкані, вони небожителі з точки зору того, що вони вічно у владі. І я навіть колись казав, хоча потім подумав думати, що це може мати подвійне значення і зовсім не дуже добре. Я писав, що на кабінеті кожного чиновника потрібно повісити гасло, що ти у владу приходиш лише тимчасово. Угу. Чому я думав про другий контекст? Думаю, якщо він приходить тимчасово, то він думає, як вкрасти побільше, поки він у владі. Да? Тому може на кабінеті, може вже татуювання буде трошки радикальніше. Знаєте, це є оці грати, хештег, який обозначають. Грати на ручці, ти у владу приходиш тимчасово. Зараз ми отримали таку саму історію. Вона виглядає доволі кумедно, насправді. Особливо у мене серед ФБ друзів підписки, тисячі людей, тому є безперечно серед них і політики, і депутати, і чинні, і колишні депутати. І я зараз бачу ті емоції, які у них вирують навколо того, що ми протягнули через парламент абсолютно дурну норму про довічних пепів. Що людина, яка була, що таке ПЕП, це політично важлива персона. Да? Тобто, якщо людина політично значуща персона, якщо вона була депутатом, то вона в Європі існує там термін від року до 3 років після того, як людина залишила посаду, вона ще зберігає оцей статус. У нас фактично наші громадські активісти, а це окрема історія, доволі кумедна, що вони себе уявляють, а вони в істериках, в тому числі через Євросоюз, протягнули, щоб в Україні це було довічно. Але це ще половина сміху. Друга половина сміху полягає в тому, що вони
це зробили як ще і зворотнім фактор, що це стосувалося не тих, які зараз в політиці, які будуть в політиці, щоб це стосувалося і тих, хто був в політиці раніше. Тобто ти був 10 років назад політиком, а ти вважаєшся довічним пепом на все життя і після того, як цей закон прийняли. Тобто, ну, закони задньої, ну, зворотньої дії не мають. А у нас встановили зворотню дію. Безперечно, впевнений, що ця дурниця буде скасована. Але сам факт от, такої, ну, певної іронії, що ти перетворюєшся, це типу погірше хештегу, повірте, тому що так, як ці люди потім зіштовхуються з проблемами, з тим, щоб хоч щось придбати, хоч щось заплатити зі своєї картки, хоч щось, якісь кроки зробити, це проблема. Це не тільки проблема потім в Україні, тому що це проблема для будь-яких дій, коли ти знаходишся за межами кордону. От, власне, пане Борисе, хочу сказати, ви стільки всього цікавого розповіли за ці хвилини, що я розумію, що з вами потрібно записати інтерв'ю. Насправді, тому що оці теми, які ви озвучили, вони насправді неймовірно важливі, і їх має почути, і ви маєте про них розказати якомога більше. Тобто вас Настя вже запросила собі завчасно. Так, тому я завчасно забронювала, щоб я давав інтерв'ю у вас тут, ну, години, от, тому обов'язково ми з вами запишемо інтерв'ю на ці теми теж. У мене питання, ви згадали про те, що, знову ж таки, як і в Україні є корупція, так і є корупція у світі, і що якби не було якихось там чинників, так, то ніхто б не крав. Ви реально вірите, що корупцію можна в світі викорінити? Ні. От, і спрогнозуйте, що потрібно зробити для цього. Корупція – це як певні бацили, які існують. От, у нас в організмі доволі багато, в тому числі і шкідливих бацил є. Але організм з ними постійно знаходиться в боротьбі. Якщо якісь складові вашого організму перестають з ними боротися, ваш організм починає хворіти, і якщо він не може їх подолати, то ви можете взагалі померти. Тому приблизно та сама історія із бацили корупції є завжди. І питання в тому, в якій мірі організм суспільний настільки здоровий, що він може з ними боротися. Він виявляє ці факти, коли як тільки ці бацили проявляються, активніше проявлятися, знаходитися в такому не прихованому стані, а більш відкритому, організм починає з ними боротися. В тому числі так і суспільний організм. Якщо ті чи інші люди, наприклад, згадайте історію, я от буквально на днях говорив з одним із провідних українських юристів, і він каже, що ти не уявляєш, наскільки це погана зараз навколо цього історія, пов'язана зі скандалом з судді, голови Верховного суду Князєва, да, яку піймали на хабарі. Тому що це надзвичайно дискредитувало Україну і все, що пов'язане з нею. Причому Князєв буквально за лічені дні до того, як його піймали на хабарі, він був в Сполучених Штатах. Він виступав в Верховному суді США. Ой-ой-ой. І там почались розборки, хто ж його і чому запросив взагалі. Така собі ситуація згодна з вами. Але насправді, це чому я про це згадав? Не тільки з точки зору того, які це шкоду нанесла державі, але те, що до нього ж не було жодних претензій до моменту до цього хабаря. І ми не знаємо, чи були у нього якісь корупційні оборудки до того. Безумовно. Але сам факт, що це виявили, на мій погляд, з одного боку, це страшенно дискредитувало Україну, в тому числі в міжнародному світовому правопросторі. Але з іншого боку, це і є позитивно. Тому що краще, щоб ми такі факти виявляли. Безумовно. І не на принципі політичної ангажованості свій чужий, да? Цих по цим закриваємо очі, по іншим навпаки не тримаємо відкритими. А щоб це обговорювалося доволі активно. Причому не існує якихось, от я постійно наголошував, що те, що ми там намагаємося вести процедуру відбору на посади суддів, це добре, але я казав, це лише маленька дещиця того, що стосується боротьби з корупцією в судовій системі. Якщо у вас немає цілої системи постійного контролю за їх діяльністю, контролю за їхніми статками не тільки їх родини та далі,
коли немає процедур, які би зразу би карали суддів за порушення норм, в першу чергу, так званого процесуального права. Чому? Тому що часто-густо люди і ті чи інші учасники судових процесів страждають від того, що судді порушують норми процесуального права. Відповідно, вони не можуть захистити свої права, і потім у нас тисячі, десятки тисяч судових позовів ми подаємо в ЄСПЛ, Європейський суд з прав людини. І виграють, виграють тисячі, потім виграють. Але це наслідок в тому числі того, що у нас немає системи, яка би максимально би обмежила порушення. Бо якщо людина знає, що вона може порушити ті чи інші норми, і їй за це нічого не буде, що вона їй це зійде з рук, то тоді це стає для неї звичкою. І тоді вона відчуває, що вона може здійснити, в тому числі, ці корупційні злочини доволі легко. Тому, знову ж таки, не існує якоїсь дивовижної палочки, щоб можна було викорінити корупцію. Ні, це безкінечний процес. І це безкінечний процес, в тому числі прибирання причин, які її породжують. З'являються нові форми види діяльності. Да, відповідно, у вас з'являються нові виклики. Ну, наприклад, те, що я наводу, наприклад, з грального бізнесу. Ну, у нас же не було там після 2008 року, у нас не було грального бізнесу. До 2019 року у нас його не було. Відповідно, у нас була величезна корупція, пов'язана з тіньовим діяльності цього грального бізнесу, але не було в офіційній сфері. Ну, не доводилось боротися в такому вигляді. Хоча сам факт, що у вас є тінь, вона породжує корупцію тільки вже для можливості. У нас, пане Борисе, багато чого не було, але я знаю, що багато що буде. В наступному році, я переконана, що боротьба з корупцією так само продовжиться і буде ще дуже багато ініціатив, як від парламентарів, як від громадськості, як можна пришвидшити, так само, як ви нам розповіли, в чому наші там ключові проблеми на шляху боротьби. І я переконана, що це неодмінно буде тривати, і рано чи пізно настане той момент, коли ми з вами зберемось в суді і будемо говорити про те, що, Боже, як же впав нарешті в нас рівень корупції. Але я перша. Я думаю, що це буде вже не при нашому житті. Я вірю, що це буде при нашому житті. Я б менш оптимістичний. Знову ж таки, я їхав сюди на студію, їхав і розмовляв з водієм таксі, і я сказав, що в 2014 році я читав лекцію, їздив по Україні, читав лекцію, яка публічна, яка називалася «Яку країну ми будуємо?». І я в цій лекції пояснюю, що для того, щоб відповісти, яку країну ми хочемо будувати, ми маємо зрозуміти психотип українського народу. Це дуже важливо, тому що під нього ви не можете ті чи інші норми, які працюють в тій чи іншій державі, перекласти там на Україну. Я кажу, що в Україні живуть не китайці, не шведи, ні німці, ні французи і так далі. В Україні живуть українці зі своїм психотипом поведінки, який формувався протягом багатьох століть. І от просто уявити, що ви щось зробили і вся система змінилася за лічені там роки, це ілюзія. Психотип – це та річ, яка формується дуже довго. І один із особливостей психотипу українців – це оце звичка до хутора. Які були хутора, були самодостатні. Це була основа українського буття сільського. Вони були самодостатні з точки зору родючість земель, дозволяла родині, працьовитій родині забезпечити доволі непоганий добробут. Вам не була потрібна ніяка держава, тому ніякої сакральності по відношенню до держави не було. Відповідно, і довіри, і потреби в державі не було як такої. Відповідно, я завжди кажу, що якщо ми хочемо щось робити для України, то перше, ви повинні зрозуміти, що Україні потрібно мати так звану малу державу. Коли у вас мало щось дається для держави, тому що і держава мало вимагає, і ви даєте мало зобов'язання. Бо це значно більше відповідає цьому глибинному психотипу українців, ніж намагання розповісти про те, що там Україна повинна, держава повинна стільки, да? А потім виявляється, що громадяни, по-перше, не готові відповідно давати зі свого боку цій державі все, а по-друге, не вірять, що їм держава це дасть. Ну, в будь-якому разі це процес двосторонній.
Тому я кажу, що для того, щоб вибудувати правильні стосунки в державі, потрібно в першу чергу зрозуміти психотип. Так от, на жаль, оця спроба вирішити всі питання в спосіб домовленості, кума, свата, брата і так далі, причому ж хабарі ж бувають не обов'язково в грошовій формі. Шоколадка, сало, земельна ділянка, пляшка. Хтось борзими щенками колись брав хабарі. Тому в даному випадку, на жаль, так просто цю проблему не вирішити. Потрібно, щоб змінився протягом багатьох десятиліть, мінявся психотип поведінки громадян. У будь-якому випадку ми Україну побудуємо, я вірю. А що, яке майбутнє буде будувати світ? Розкажи, Дарина. А от про це, до речі, пропоную зараз поговорити. Ми вже визначили з тим, що з корупцією нам попереду ще багато роботи, і це наша робота, яку ми маємо зробити, як громадяни, так і держава, кожен в своїй мірі. Ну, та що чекає взагалі світ і нашу країну наступного року, зараз перед Кримом завісом. Зеленський і Путін лицем до лиця, Байден і Сі відвернуті потилицями. Журнал The Economist випустив обкладинку «Ребус» з очікуваними трендами прийдешнього року. У верхній частині головоломки розмістилися президент України Володимир Зеленський, російський диктатор Владимир Путін. Затяті вороги дивляться один одному в очі. Розділяє опонентів пісочний годинник, нижня половина якого заповнена більше. Ймовірно, це натяк, що час цієї війни добігає кінця. Над головою Путіна зображений Трамп і голуб миру. Над Зеленським жінка та ракети. Ймовірно, цією жінкою є Нікі Гейлі, претендентка в кандидати у президенти від Республіканської партії США. Тож наступний меседж обкладинки – вибори. Про це свідчить і зображення скриньки для голосування по центру Ребусу. У 24-му відбудеться понад 70 виборів у країнах, де проживає більше 4 мільярдів людей. Голосування відбудеться у США, Індії, Бангладеші, а також у РФ, Руанді і Пакистані. Тож зростання кількості виборців ще не означає торжество демократії. Під скринькою зображені дві півкулі землі, за якими стоять очільник США Джо Байден та Китаю Сі Цзіньпін. Світові лідери дивляться в різні боки. Штати зосереджені на кліматі, зеленій енергетиці, дефіциті енергії, рідкісних металах та Арктиці. Китай – на дешевій енергії, рідкісних металах, електротранспорті та накопиченні золота. Утім, інтереси держав зіткнуться в Південній Америці та Південно-Східній Азії. Серед інших тем нової обкладинки журналу The Economist – заворушення на Близькому Сході і штучний інтелект, який захоплює світ. Про це свідчать різноманітні діаграми та схеми. А от найбільша геополітична загроза – перемога Дональда Трампа на майбутніх американських виборах. Чергову обкладинку «Тижневик» The Economist присвятив одіозному екс-президенту США. Видання прогнозує, перемога Трампа вдарить по позиції штатів за кордоном, а також по демократії всередині держави. Автори побоюються, що в погоні за владою політик переслідуватиме своїх ворогів і вестиме війну з будь-якою інституцією, що стане на його шляху. Пане Борисе, насправді, я, мабуть, як і всі люди, люблю трошки погадати на кавовій гущі. І трошки, знаєте, я дуже люблю ці ребуси від The Economist. І завжди мені цікаво, я не аналітик, але завжди мені цікаво покопирсатися і зрозуміти взагалі, наскільки вони правдиві, і наскільки їм можна довіряти, і наскільки вони взагалі песимістичні чи оптимістичні. Як ви загалом ставитесь до цих обкладинок? Чи вірите ви в них? І взагалі, що ви бачите на прогнозах на наступний рік? По-перше, до ребусів не потрібно ставитись довірою чи недовірою. Вони не для того, щоб довіряти чи не довіряти їм. Це певною мірою сукупність викликів і процесів, які будуть спостерігатися в 2024 році. До них потрібно ставитись саме таким чином. А в якому поєднанні вони будуть, в якій мірі кожен з цих факторів буде визначальний, це окреме питання. Причому для мене дуже куметно зараз спостерігати, у нас же як тільки якась проблематика виникає, всі стають фахівцями в цій сфері. 100%. Що коронавірус, що транспорт, що політика, що і так далі. І це з такою легкістю у нас почали всі з'являтися експерти в американській політиці, що мені доволі куметно за цим спостерігати. Причому це ж проголошується з такою неймовірною впевненістю в текстах, що просто за цим без іронії важко спостерігати. При тому, що, наприклад, в самих США це справді такий
доволі цікавий процес. І за ним дуже цікаво спостерігати, тому що дійсно у багатьох просто чому є сподівання на Хейлі. Мовляв, вона може стати кандидатом від республіканської партії, і це в самих Штатах політикум видихне спокійно, тому що перемога Хейлі не буде сприйматися як щось погане. Як загроза буде, така? Да, це буде сприйматися, там зміна замість демократа прийшов республіканець. Нічого страшного немає. Це може не для когось там особиста трагедія бути пов'язана з там, політичними амбіціями, можливостями, але при цьому це Трампа не... маєте на увазі? Ні, я кажу взагалі. Ну, от якщо брати там перемогу того чи іншого кандидата, то це сприймається в США як нормальний процес. Як ви вважаєте, вибачте, що перебуває, просто дуже-дуже цікаве питання про Трампа. Переможе на прайморіс? Буде новим президентом США? Як ви вважаєте? А знову ж таки, ми впадаємо в зону припущень. Я можу висловити припущення, і я, в принципі, в своїх припущень не помилявся. Він не виграє вибори. Ваші слова і всім вищим силам. Але як це буде відбуватися? Подивимось. Причому от я не хочу, щоб ми заглиблювалися, тому що про американську політику можна говорити доволі багато. Причому я не є експертом в американській політиці, є люди, які значно краще розуміють. Так, але ж ви аналітик. Але деякі речі я відстежую доволі давно. В тому числі потрібно просто зрозуміти, як побудована американська виборча система для того, щоб зрозуміти логіку. В США неодноразово була історія, коли кандидат, наприклад, Хіларі Клінтон в сукупності набрала значно більше голосів, ніж Трамп, але виграв Трамп. Причому доволі суттєвим відривом. Але там жодного разу, вибачте, не було такого, щоб кандидат у президенти мав ось такий величезний просто список кримінальних справ. Ну, це окрема історія. І це може стати причиною до того, що він не виграє прайморіс, наприклад? Ні. Це якраз парадокс, знову ж таки, американської системи, а є в цьому і своя логіка, причому доволі глибинна логіка, просто про яку потрібно говорити, розуміючи історію формування США як держави. Так от, одна із логік полягає в тому, що наявність кримінальних справ і навіть судимості непогашеної, там не забороняє балотуватися. Ти можеш, сидячи в в'язниці, балотуватися і виграти. Інша справа, що якщо ти просто будеш сенатором, то ти не зможеш піти потім в Сенат чи в там, Палату представників. Ти будеш продовжувати в'язниця. Тобто це є така демократія американська? Але цікавість річ, що ти можеш бути засудженим. Але якщо ти виграв президентські вибори, то президент сам себе може зробити амністію. Боже! Сам себе помилувати. Так, сам себе помилувати. От особливості американської системи – це один нюанс американської системи. Але повертаючись до самої виборчої системи, потрібно зрозуміти, що там вона побудована по принципу штатів. По суті, коли люди голосують за того чи іншого кандидата, президента, вони голосують не за президента, а по суті голосують за виборщиків, які в свою чергу мають потім проголосувати за того чи іншого кандидата. Чому так? Тому що, знову ж таки, потрібно пам'ятати історію. США – величезна країна, особливо по тим часам, за територією. Тому, по-перше, ви не могли зібрати всі виборчі бюлетені з усієї країни. За цей час там їх могли попалити з... Так, а скільки ж їх рахувати придеться, навіть якщо зібрати? Ну, ні. Їх все рівно потрібно рахувати. Але їх рахують безпосередньо на тих виборчих ділянках. І, по суті, потім формуються результати вже на рівні штатів. І враховуючи, що в залежності від... Скільки б ви не набрали голосів в тому чи іншому штаті, але переможець отримує все. Тобто, якщо, наприклад, я днями якраз згадував цю історію, в свій час Джордж Буш-молодший виграв у Ела Гора. Виграв, Ел Гор був віце-президентом у Білла Клінтона, а потім балотувався в президенти. І програв. Програв Джорджу-молодшому Бушу. Він програв фактично в одному штаті, Флориді. Щоб було зрозуміло, якщо я не помиляюсь, я можу помилитися цифрою, але мова йшла про те, що він програв 80 голосів на декілька мільйонів виборців.
І тому там йшли потім судові процеси, там пару місяців йшли судові процеси, боротьба за результати во Флориді. Чому? Тому що, враховуючи, що кандидат забирає, той, хто перемагає в штаті, забирає всі голоси виборщиків, відповідно, по суті, коли йде підрахунок, а скільки ж набрав той чи інший кандидат, президенти, рахують, скільки ті чи інші виборщики, скільки тих чи інших виборщиків в тих чи інших штатах. І там є так звані swing state, тобто ті штати, де немає сталої підтримки того чи іншого кандидата. Наприклад, відомо, що є штати, де гарантовано виграє лише демократ. Чи є, гарантовано республіканці. Да. І там фактично без шансів для опонентів. А які шанси у Нікі Гейлі? Ну, це залежить, знову ж таки, колись, щоб брати от, іронію. Жінка республіканська партія є іронія, українська історія, іронія. А у нас був такий вічний кандидат в президенти Анатолій Гриценко. І я пригадую в вибори в 19-му році, і його люди з його команди з подихом в голосі казали, що якщо він вийде в другий тур, то він обіграє будь-якого з кандидатів. Але іронія історії полягала в тому, що при цьому ніхто не мог дати відповідь, а як же він може потрапити в другий тур. Так от питання полягає в тому, що якщо Хейлі стане кандидатом від республіканської партії, у неї дуже великі шанси виграти вибори. Але шансів, щоб вона стала кандидатом від республіканської партії, я вважаю, принаймні на станом на сьогодні, дуже малі. Я би тут хотіла ще повернутися, да, даруйте, раз ми вже говоримо за кандидатів, я би хотіла би до обкладинки ще повернутися. Ну, от, зараз попросимо редакторів і показати, там от Трамп зображений зі знаком питання. От ви говорили, що Трамп, він не виграє, да, вибори, навіть якщо його там висунуть. І, іншу, будь ласка, там де ребус. Так, і чи може це так говорити про те, що Трамп буде намагатися просувати когось зі своїх кандидатів? Дивіться, Трамп надзвичайно самозакохана особа, тому враховуючи, що ніяких, по суті, ніяких обмежень для того, щоб він висувався, немає, в тому числі судових. Там йдуть зараз судові процеси, пов'язані з тим, щоб визнати його особою, яка не може балотуватися. Це пов'язано з однією з поправок Конституції в США, які стосуються того, що людину, яку звинувачують в заколоті проти держави, він не може балотуватися. Але це історія, ще з історії громадянської війни в Сполучених Штатах, тому це звідти ростуть історія щодо цієї поправки. Але суди, які розглядають зараз ці позови щодо Трампа, вони кажуть, що надто немає чіткої визначеності і прецедентів не було. Тому не можна сказати, чи можна скористатися цією нормою для того, щоб не допустити Трампа балотуватися в президента. А якщо немає обмежень йому балотуватися, то що б не відбувалося, у нього є дуже так званий ядровий електорат, який за нього буде голосувати за будь-яких обставин, навіть якщо він буде висуватися не від республіканської партії, а просто як незалежний. Ті, так звані трампісти, да? Так, ну, і відповідно, тут якраз для республіканців може бути проблема, що якщо буде від них балотуватися два кандидати, Трамп, Хеліс і, наприклад, хтось від демократів, а там вибори виграє той, хто набрав відносну більшість, не абсолютно більшість голосів, не більше 50%, а відносно більшість. Тобто, якщо буде 3 чи 4 кандидати, то незалежно, хто скільки набере, головне, скільки набере переможець. Якщо переможець набрав хоч там на один голос більше, то він, умовно кажучи, забирає все. Тому виборщиків. Потрібно пам'ятати, що йдеться про виборщиків. Тому там, відповідно, дуже залежатиме буде, що відбуватися в цих свінг-стейтах. Чому я про це згадав? Я наведу вам історію, яка для мене є дуже важлива з точки зору того, щоб люди розуміли, наскільки політика в США є, по-перше, надзвичайно, це ціла індустрія, причому дуже-дуже пророблена. Я інколи з захопленням дивився, коли вибори відбувалися, очі чергові, і там на CNN, наприклад, ну,
він у нас просто більш доступний. Да? На CNN пояснює коментатора, причому який спеціалізується саме на виборчого процесу, він пояснює, що відбувається не просто в тих чи інших штатах, а в кожному, фактично, кожній виборчій дільниці. Бо там по кожній виборчій дільниці ведеться аналіз, як виборці голосували не тільки на цих виборах, на всіх попередніх виборах, що відбувалося з точки зору підтримки, по кількості голосів і так далі. І це фактично аналізується. І від того, що відбувається, визначається, що може бути. І інколи ви не маєте загальної картини, але знаючи, що, наприклад, от є конкретні виборчі дільниці, на яких стало виграє демократ. Да? Угу. Результати, там, особливо там в містах. Там штат, да, є чисто республіканський. Ні, так навіть в штат може бути прореспубліканський. В цілому, а є конкретні виборчі дільниці, де стало голосують за демократів. Наприклад, міста, як правило, більше голосують за демократів, а за республіканців голосують більше людей з сільської місцевості, з невеличких населених пунктів і так далі. Так от, ви навіть не знаючи результатів ще по цим кандидатам, якщо ви бачите картину і розумієте, що там ще немає ці дані неприлюдні, то фактично ви можете припустити, що там вже є підтримка. Можна будувати якісь прогнози. І от там ця система дуже сильно вибудена. Чому я про це кажу? Знову ж таки, в Сполучених Штатах в кожному штаті своя виборча система. Там є певні відмінності. Наприклад, хто може балотуватися? Для того, щоб брати участь від республіканської чи демократичної партії, в залежності від штатів існує система, коли голосують з'їзд. Партійний з'їзд цього конкретного штату, і вони висувають кандидата. Вони обирають, хто має від них балотуватися. Є в ситуації, коли це визначає, там, наприклад, просто партійці, які голосують безпосередньо, тільки зареєстровані партійці тієї чи іншої партії, вони кидають голоси в урну, да, їх там підраховують і після того отримують результат. Це другий варіант. А є третій варіант, і він теж дуже цікавий. Коли за того, хто може бути кандидатом від тієї чи іншої партії, можуть голосувати всі виборці. Тобто будь-хто може проголосувати за те, щоб... А як це? Поштою чи як це? Ні, от просто теж скриньку. Але ти, якщо ти зареєстрований, у тебе є документ, який підтверджує, що ти в цьому штаті зареєстрований, значить ти маєш право проголосувати за того чи іншого кандидата. Незалежно від того, чи ти є членом там республіканської чи демократичної партії. Що, до чого це я веду? Бо в Сполучених Штатах була дуже цікава історія в 21-му році, коли були так звані проміжні вибори. Як правило, класична історія, коли є президент, наприклад, демократ, то на проміжних виборах, як правило, він втрачає підтримку, і він втрачає і Палату представників, і Сенат. Дуже часто дві ці, особливо Палату представників, бо вони перебираються кожні два роки. Тому там зміни відбуваються дуже чітко. До речі, от я згадував про те, що я пропонував там, що не більше 4, а може навіть 3 роки. То я навожу приклад, що в США кожні 2 роки. Вище до американської системи. Кожні 2 роки йдуть перевибори. Так от в чому особливість цієї історії? Тому що в 21-му році демократи свідомо допомагали стати кандидатами від республіканської партії найбільш одіозним персонам. Вони допомагали, щоб вони стали кандидатом від республіканської партії. Щоб вони... Чому? Тому що вони цілком цілеспрямовано розраховували. І життя підтвердило їх правильність їх прогнозів політичних. Але це показує жорсткість політичної боротьби. Що вони підтримували зашкварених кандидатів від республіканської партії, а ті потім програвали вибори. Чому програвали? Тому що... Угода з дияволом така собі виходить. Так, умовно кажучи, є третина виборців, які стали підтримують демократів. Є третина, які стали підтримують республіканців. А є ті, хто не є умовно незалежний, який визначається на кожних виборах кожного разу в інший спосіб, про того, за кого він голосує. Так от від того, по суті, від цієї третини залежить, хто стане потім переможцем. Питання полягало в тому, що ваше завдання зробити все для того, щоб на праймеріс переміг найбільш одіозний кандидат. Угу. В чому я згадував про Трампа, завершу. А саме тому, що демократи, як це не цинічно звучить, вони зацікавлені в тому, щоб саме Трамп
був кандидатом від республіканської партії. Тому що є з одного боку підтримка, стала підтримка республіканців, є стала підтримка демократів, а є оці невизначені, да, які можуть голосувати кожного разу по-своєму. Так от Трамп для багатьох з них є настільки неприйнятною фігурою, що саме при тому, що у республіканців Трамп є беззаперечним лідером в республіканській партії, надто стала підтримка у нього. Але він може програти саме тому, що не визначився, і от якраз судові процеси, в тому числі пов'язані зі звинуваченнями в оборудках і так далі, які ще тривають і будуть тривати весь наступний рік, це якраз грає проти Трампа як кандидата в президент. Цікаво, багато ходівка. Хотілося б, щоб сказати, що видно, що пан Борис в шахи грає, бо так прям нам всі ходи на взагалі кандидат майстер спорту шахів. Хотілося б, щоб таку саму багатоходівку розіграли в контексті допомоги Україні. На вашу думку, дадуть Україні допомогу? І коли це буде? Бо називають експерти цифри середину грудня, середину січня, говорять, що взагалі не дадуть. Як ви вважаєте, дадуть таке Україні допомогу? Що дадуть. Інша справа, що вони це вже там є купа нюансів. Це може бути і грудень, може бути і січень. Але практично на 100% певне, що дадуть. Хоча що видно, що дадуть менше, ніж ми розраховуємо. І тому, до речі, я вже неодноразово наголошував, що нам потрібно економічну політику не переводити на військові рейки, це неправильно формулювання, але принаймні ми повинні формувати нашу бюджетну політику, виходячи з усвідомлення, що нам потрібно буде значно більше розраховувати на власні сили, ніж на зовнішню допомогу, то відповідно вибудовувати саме такі способи. Крім того, тут є важливий нюанс, що якщо у нас є власні ресурси, в тому числі за рахунок Європи і інших країн, то ми можемо купувати США військову техніку. Ну, безумовно. Питання лише, щоб була політична потім згода її нам надавати, навіть за гроші. Ну, власне, той самий ленд-ліз. Але давайте поговоримо. Да, я б ще хотіла запропонувати вам повернутися до обкладинок. От не дає мені спокою ця тема. Ми вже обговорили обкладинку Ребус на наступний рік. І хотілося б мені ще, знаєте, я ж казала, що я їх дуже люблю, ці обкладинки, і тому не можу зупинитись. Хотілося б мені проговорити з вами, наскільки ж справдились попередні обкладинки, і взагалі про що вони були, і наскільки можна таким, як я, да, і іншим людям, які цікавляться цим, довіряти цим прогнозам. Обкладинка прогноз на 2021 рік вийшла із зображенням грального автомату, який в народі зветься «Однорукий бандит». У слотах барабанів замість звичайних зображень портретно обраного президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, розірваний навпіл американський прапор, атомна бомба, обличчя в масці і шприц, який, ймовірно, символізує вакцину. Цікаво, що як набалдашник важеля, за який потрібно смикнути, зображена земна куля. Ну, от, до слова, для мене це була, мабуть, одна з найбільш незрозумілих обкладинок The Economist на рік, власне, на 21 рік. Пане Борисе, на вашу думку, чи ствердилось щось з того, що прогнозував нам журнал? Так, практично все, можемо сказати, що справдилось. І історія з вакциною, вона продовжилась в 22-му році, і ракети, і бомби, війна велика, яка почалася, і зростання економіки американської. Тому тут якраз ребус значно простіший, ніж той, який був. Причому, знову ж таки, я ставлюся спокійніше. Тут немає передбачувань гарантованих. Це певна сукупність викликів і питань, які будуть стояти перед світом в 21-му році. Да? Ну, не більше того. Тобто не було ніяких особливих таких несподіваних речей, які, умовно кажучи, навіть війна потім в Україні, вона ж багато хто розраховував, що вона почнеться в 21-му році. Активна підготовка, вона тривала наприкінці 21-го року. І весь 21-й рік він йшов фактично під ним. Це в Україні наші можновласті деякі не вірили в те, що війна буде. Я, наприклад, був переконаний, що вона буде, і питання лише в наскільки трагічними наслідками. А цікаво, чи показав економіст у 22-му році на обкладинці події в Україні, чи ні?
Ну, зараз розкажемо. Меседж обкладинки прогнозу на 2022 перегукується з минулорічним. Тут знову натяки на те, що коронавірус не зникне, а протистояння між Сполученими Штатами Америки та Китаєм триватиме. Ну, от, власне, таке, пам'ятаємо чудово, в червоно-біло-чорних кольорах було зображення, але воно більш акцентувало саме на вірусах, на дослідженні вірусів, на енергетиці, знову ж таки. Ну, і бачимо ми обличчя Сі Цзіньпіна та Джо Байдена. І, до речі, якщо я не помиляюсь, то от нинішня обкладинка – це вже третя. Коронавірус. Тобто, третя з обличчями жодної війни. Жодної війни. Ну, от на картинці, да, не бачимо ані ядерного вибуху. Пане Борисе, що з цього ствердилось, на вашу думку? Ну, фактично, фундаментально є усвідомлення, що є дві надпотужні держави – Сполучені Штати і Китай. І, по суті, протистояння глобальне ведеться навколо них. Але, ви знаєте, я нещодавно на днях був на одному з телеканалів, і я казав, що, ну ж таки, мені навіть роблять зауваження, що я часто посилаюсь на свої ж там статті чи свої попередні якісь промови. Ну так вже відбувається. Нічого нікуди не з'являється, да, нікуди не зникає. Так от, я в минулому році писав статтю, чому Китай не стане світовим гегемоном. А я, до речі, її читала. Ну, значить, тоді ви знаєте логіку того, про що я казав. Так от, насправді питання полягає в тому, що Китай представляє певну проривний розвиток. І для багатьох воно є захоплюючим. Але справді Китай з точки зору технологічного розвитку дуже сильно дає дуже цікаві результати, і без захоплення ти не можеш спостерігати за тим, як розвиваються там технологічні процеси. Але з іншого боку, проблема Китаю, що він не може запропонувати своєї філософії для світу. Бо філософія Сполучених Штатів – це економічна свобода, свобода не тільки економічна, але й політична свобода для людей. Це самостійний вибір людей. Він не є таким вже радісним і так далі. А свобода – це ще і часто-густо проблема, яка потім породжує виклики. Ну, наприклад, в США – це вільне володіння зброєю, яке породжує те, що щороку є велика кількість потім трагедій, пов'язаних з масовими там, з розстрілами. Але з іншого боку, саме це складова певною мірою свободи. В Китаї такого немає. Да? Таких масових шутингів. Немає свободи, немає проблем, да, пов'язаних зі свободою. Немає. Але при тому, наголошую, Китай, як провівши автократичну модернізацію, дуже успішно, він зіштовхнувся з проблемою, яку він не може зараз розв'язати. Для того, щоб був подальший розвиток, потрібно розвиток і стабільне функціонування так званого середнього класу. Малий та середній бізнес повинен набути значно більшого виміру. Він повинен формувати як споживання, так і формування доданої вартості. Але для розвитку малого середнього класу потрібна інша філософія функціонування країни. Там має бути демократія. А китайське керівництво не може дати згоди на те, щоб Китай перетворився в демократичну державу. І це якраз одне із протиріч, яке в тому числі відображено тут. Це дві філософії. Є автократії, є демократії. Цікаво, власне, чи ось ці протиріччя, чи їх помістив економіст у 23-му році на обкладинку? Зараз розкажу, але наостанок хочу ще додати, що, до слова, цікаво, що 22-й рік став роком, коли Сі Цзіньпін і Джо Байден вперше зустрілися як саме лідери. Вони мали раніше зустрічі, але це була перша зустріч Джозефа Байдена як президента Сполучених Штатів з лідером Китаю наприкінці року на саміт, на полях саміту G20 в Балі. Да, тому, в принципі, дуже цікаво, як справдилося дещо з цією пандемією. Ну, а я чесно кажу, а я би не пов'язував. Ні, знову ж таки, це фактично два центри, глобальні центри світової політики і глобальної світової економіки. Тому тут потрібно дивитися саме на оці два протиріччя, не на персоналії.
Чому я от на початку програми ви сказали, які виклики головні, які загрози головна? А я сказав, загроза не в персоналіях. Угу. Загроза в тих процесах, які відбуваються, і виклики, да, які відбуваються в світі. Саме вони формують поведінку потім політикам. Саме чому в світі зараз настільки популярні стали популісти? Ліво-радикальні чи право-радикальні популісти? Саме тому, що коли міняється світ, то багато людей від цього страждають. Вони були традиційна форма життя протягом багатьох десятиліть. Вони почували себе цілком самодостатньо в цій системі. А от коли світ починає мінятися, то вони страждають і, безперечно, вони шукають винного в тому, що це відбувається. Це не значить, що ті, хто потім прийде, що вони є дуже гарними для цих же країн. Ну, ситуація з Трампом, да, дуже схожа. Просто там, а перед виборами в США, коли Трамп став президентом, BBC робила низку передач по США, де ведучий їздить по різним штатам, задає питання, як розвивається країна, за кого вони хочуть голосувати. І я пригадую, просто для мене це було дуже таке іронія з одного боку, а з іншого боку дуже красномовна історія. Коли в одному із штатів, десь в Пенсильванії, якщо не помиляюсь, це так званий іржавий пояс. Це ті території, ті штати, які були індустріально розвинені, але потім стали занепадати, коли почала занепадати вугільна галузь, металургійна галузь, і далі їх почали виносити за територію Сполучених Штатів. Відповідно, ці території, ці виробництва почали занепадати повністю, і містечко занепадати, і все. І беруть інтерв'ю маленькому населеному пункту, беруть у людини, яка вже фактично безробітна довгий час. І там була вугільна шахта, яка закрита. І беруть у людини, задають питання, а за кого ви будете голосувати? Він каже, ну, звісно, за Трампа. А журналіст питає, а чому? Ну, він відродить вугільну галузь. Для мене це була дуже велика іронія, тому що ну, було очевидно, що це неможливо. Да? Яка іронія? Але люди, ті люди, які звикли до певної системи життя, їм дуже важко потім змінитися. З цього приводу, знову ж таки, історія інша. А на початку 80-х років Маргарет Тетчер боролася і пройшла через дуже жорсткі політичні випробування і величезні протести, коли закривали збиткові вугільні шахти. Так от, пройшло вже 40 років, підкреслюю, навіть більше 40 років. На тих територіях, де були закриті вугільні шахти в Великобританії, при тому, що там шахтарям дали величезні соціальні пакети, велику допомогу на перенавчання і так далі, когось відправили раніше на пенсію з виплатами пенсійними і так далі. На тих територіях до цього часу існує просто люта ненависть до Маргарет Тетчер і до консерваторів. За них там не голосують. 40 років минуло. Пане Борисе, неймовірно розповідаєте. У нас вже трошки піджимає час, тому давайте ми ще зупинимося. Знаєте, нас, Анастасія закругляє нас з вами. Темі, перепрошую, вас правда дуже цікаво слухати. Просто, на жаль, наш час дуже обмежений. Війна зробила агровиробництво збитковою справою. Те, що подорожчали добрива і пальне, відбилося на собівартості сільгосппродуктів. Окрім російської агресії, падіння експорту, втрати земельних площ через обстріли та мінування, уже 1 січня 2024 року перед українськими аграріями постає новий виклик. І щоб цьому запобігти, на сайті президента зареєстрували петицію з вимогою відкласти до закінчення війни збільшення максимальної площі сільгоспземлі в одних руках – зі 100 до 10 тисяч гектарів. Петиція набрала майже 17 тисяч підписів. Коли буде 25 тисяч, її розгляне президент. Така динаміка збирання підписів свідчить, що для аграріїв це питання важливе. Треба зазначити, що українські фермери виступають не проти ринку землі. Вони просять державу підтримати їх і залишити можливість придбати землю після перемоги, щоб далі на ній працювати. Ви також можете долучитися до цієї ініціативи, скануйте код, який бачите на екрані, і підписуйте петицію. Ми дякуємо гостю нашої цієї. Я розумію, що я вже порушу всі ваші стандарти, але можу сказати, що я про це писав. Це надзвичайно важлива проблематика, пов'язана з тим, що якщо ми дамо можливість скуповувати землю по 10 тисяч, ми будемо консервувати сировинний розвиток нашого аграрного сектору.
Тому я був і залишаюсь прихильником, тому що купівля-продаж землі мала бути, але лише тим, хто на ній працює безпосередньо, щоб її мали можливість купити у власність лише фермери, які безпосередньо працюють на цій землі. Для тому цього там підписуйте теж гектарів. Петицію, так як зробили це ми. Пане Борисе, ми вдячні вам, що долучились до нас в цій годині. Я нагадаю, що разом із нами був Борис Кушнірок. Ми дуже вдячні вам.